Вітаю вас на каналі Рослинний світ. Сьогодні ви дізнаєтесь про вигонку пролісків та як їх вирощувати в домашніх умовах. Проліски мають незвичайні квіти у формі дзвіночка, які приваблюють своєю красою. Та мало хто знає, що пролісок можна виростити у горщиках у себе вдома. Виростити самостійно весняну квітку – це ні з чим не зрівнянне задоволення. Ця квітка здивує всіх, особливо на свята. Спочатку необхідно порахувати час посадки для вигонки проліска, наприклад, на 8 березня. Ми знаємо, що період спокою у цибулини триває близько 16 тижнів, а укорінення і зростання у квітконосу займає 3 тижні. Отже, відрахуємо від 8 березня назад 19 тижнів за календарем. Саме так ми дізнаємося, що садити проліски для вигонки потрібно на останні тижні листопада, тобто 22 листопада. За такою методикою можна обчислити час посадки для вигонки під Новий рік і до Дня закоханих та інших урочистих свят. Посадковий матеріал можна придбати у квітковому магазині. Для вигонки проліску готуємо такий субстрат. 1 частина піску, 1 частина торфу, 2 частини деревної землі. Отже, 1 частину торфу і 2 частини деревної землі потрібно добре перемішати між собою. Потім потрібно взяти пластиковий горщик з дренажними отворами і на дно горщика обов'язково покласти дренаж. Це потрібно для того, щоб стікала зайва вода після поливу. Після дренажу насипте пісок приблизно 5 см. Далі на пісок насипте перемішаний субстрат з торфом та деревної землі. Укладіть його на половину горщика. Далі висадіть цибулини проліску по 7 штук. Відстань між цибулинами повинна бути 2 см. Далі засипте цибулини перемішаним субстрактом торфу та деревної землі доверху. Посаджені проліски полийте та накрийте бумагою верх горщика і поставте його у темне холодне місце, де проліски будуть зберігатися в стані спокою. Температура місця повинна бути плюс 4-6 градусів. Горщик можна поставити у підвал або на нижню полицю холодильника. В цей період закладаються майбутні квіти. Перші числа лютого місяця рослину ставлять у приміщенні з температурою від плюс 12 до 15 градусів. Приберіть бумагу з горщика, коли з'являться білі паростки, а земляна грудка буде вся обмотана корінням. Горщики з пролісками поставте на декілька днів у затінок, поки паростки не стануть зеленими. Потім поступово потрібно збільшувати температуру від плюс 18 до 19 градусів. Освітлення має бути максимальне, але не повинно бути прямих сонячних променів. Поливати рослину потрібно 2 рази на тиждень, підживлювати 1 раз на тиждень калієм та фосфором. Коли квіти зацвіли, удобряти їх не потрібно. Коли рослина починає оцвітати, полив скорочують. Достатньо 1 раз на тиждень поливати рослину. Потім, коли починає всихати листя в рослини, тоді рослину не викидайте, а зберігайте в горщику у прохолодному місці. Аж до осені. Потрібно злегка збризгувати ґрунт, щоб цибулинки не висохли, а восени висадіть у ґрунт на клумбу. Для вигонки в наступному році беруть нові цибулинки. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та залишайте свій коментар. До зустрічі!